Гриндер для подрібнення сухих продуктів у дрібну фракцію, тобто у борошно. Значить, у нас є сито для отримання різного розміру помолу. Для отримання більшої та дрібнішої фракції. Сюди ми засипаємо продукт, наприклад, сушені гриби. Продукт потрапляє у барабанні ексцентрики, де він перемелюється і висипається в ємність, з якої ми можемо далі перемістити готовий продукт для подальшого фасування або обробки. Машинка дуже проста у користуванні, наразі представлена найменша продуктивність. Машина має простий блок керування, кнопка аварійної зупинки, старт, стоп та кнопка живлення. А ось тут за допомогою регулятора ми можемо контролювати кількість продукту, що подається у бункер. Таким чином, ми маємо дуже зручну у використанні машину для переробки сухих продуктів, таких як спеції, різного виду прянощі, горіхи та крупи, у борошно.